tata. No raczej też w tym maczał palce. Zobaczmy Antoine Griezmann kontra Diagami Griezmann. Co to jest za gol Antoine Griezmann? Zrobił to z taką lekkością, taką pewnością. I вот удар поворот. I ho, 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 какие ножницы. Мяч за ленточкой не оказывается. Hey, this is way. Очень эффектно. Действие. Какой-то... позицию для партнеров, выигрывает, выигрывает, ждет, вот сейчас Неймар, хорош, передача, штрафной, прострел, 1-1, ну вот, пожалуйста, казалось бы, ничего не происходит. Сезоні забивав і Хорхе де Фрутос, теж, зокрема, ворота мадридського Атлетико відзначався цей півзахисник, а зараз він... Ще Санчес. Вдався в дриблінг, швидко порадив собі португальчик, без гвістка. Континує на грі, є Санчес полукарним, ще є Бурак Ільмас. Що зробить тут Турек? Ламався в тій акції, Бурак Ільмас, але трапив... Bye.
Ma deep ball, gap, Fatiego, to jest facet, który w tym momencie robi w Barcelonie różnicę. Начался второй тайм. Шикарнейший выстрел корейца. Walczy tutaj Urugwajczyk Leandro Cabrera z Kolumbijczykiem Luisem Suarezem. Strzał z dystansu, gol! Ależ wspaniała bramka w 30 minucie spotkania. Adria Pedrosa. Янузай йде на скупчення футболістів, готовий всіх перегравати. Усіх переграти не вдасться, але тут нічого. Переводит мяч Руй Патрисио, выручает. Едва не стал счет 4-2. Сильва. Und noch ein Haken. Und jetzt wird's eng. Szelsznek, hogy érkezzen, jöjjön kifelé, de nagyon messze volt. Rodrič, Patravo, pravil, i zabivajet. Zabivajet, opornyj poluzasitnik milanskogo Intera. Eto Marcelo Brozovič, 1-0.